Його іменем названі вулиці ледь не в кожному місті нашої країни, а його творчість кожен пізнає впродовж всього свого життя. У 168-й роковини від дня народження Каменяря франківці вийшли на площу в центрі міста, аби озвучити віршовані рядки поета «Просто неба». Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Уже декілька років поспіль приєднується до франкових читань письменниця Ольга Деркачова. Для неї вічний революціонер є яскравим прикладом не лише поета, але й свідомого громадянина та представника нації, який важкою працею утверджував культуру свого народу. Мені подобається франковий цикл «Веснянки», і я щось подумала, що давно не звучало, тому що я на франкові читання ходжу постійно. Не звучав вірш «Земля моя всеплодюща мати», це власне з циклу «Веснянки», написано 1880 року. І, власне, в цій поезії Іван Франко говорить про те, наскільки важливо не мовчати, наскільки важливою є людська праця і наскільки важливою є щирість людського серця. Франкові читання під такою назвою уже 15-й рік поспіль проходить поетичний захід. Він щоразу збирає письменників, представників влади та молодь. Франко як бездонний океан. Ми його знаємо лише так дуже трошечки, і то лише те, що вчили в школі, і навіть то добре не знаємо. Тому йдемо до Франка. А ми хочемо, коли виходимо на вулицю, щоб, по-перше, люди більше увагу звертали, привертаємо. Це така і просвітницька мета цього заходу щорічного. І щоб люди десь потім, коли хтось побачив, читав, не читав, все одно вдома всі мають Франка. Ми нагадуємо їм, що сьогодні день народження, а вони підходять до своєї бібліотеки, і так, щоб ніхто не бачив, читають. Під час заходу оголосили й переможців уже традиційного конкурсу «Мій Франко», головною метою якого стало створення есе, що складається рівно зі 168 слів. Найкращим журі визнало твіри львівської есеїстки Юлії Баїр. Переможниця каже, перемога стала для неї несподіванкою, адже зазвичай участі в таких акціях вона не бере, втім цього разу їй захотілося розписати легенду про Івана Франка у своєму маленькому містечку Біберка, що на Львівщині, тим самим показати, що він і досі там живе. Я просто написала коротко, як я щоразу, піднімаючися на пагорб в Біберці. У нас така місцевість дуже горбиста, таке вже як передкарпаття відчувається в Біберці дуже сильно. І піднімаючись на гору, де сосновий гай, куди піднімався власне Іван Франко, відвідуючи Біберку, провідуючи Уляну Кравченко, я кожного разу згадую цю історію. Я її чула ще від мами, малої, зовсім ще до того, як я перший вірш Івана Франка в школі вивчила, я вже знала цю історію про те, що ці сосни пам'ятають Івана Франка. Конкурс франкових есеїв відбувається уже в 13-те. Організатор сподівається, що коло шанувальників його творчості буде постійно розширюватися. Віталія Коч, Ігор Попик, телеканал 402.